Відкриті партійні списки без мажоритарки. В правовому комітеті Верховної Ради планують розглянути новий виборчий кодекс вже завтра, після ранкового засідання парламенту. Там, кажуть, опрацьовані понад 4 тисячі правок. Головне, аби зібрався кворум, якого не було вже кілька місяців. Чи готові депутати грати за новими виборчими правилами, та чи є шанс змінити їх ще на ці позачергові парламентські перегони, докладніше Олена Стецюк розповість. Виборча парламентська кампанія розпочалася, а виборче законодавство досі не оновлене. Принаймні поки що. Нині в Україні діє змішана виборча система. Верховна Рада складається із 450 народних депутатів. 225 із них обираються за партійними списками в багатомандатному окрузі, ще 225 – на мажоритарних округах. До парламенту проходять партії, які набирають 5% голосів. Та мажоритарників критикують за те, що голоси виборців вони скуповують, буквально засіваючи гречкою округи, а в закритих списках приходять коти у мішку. Прибрати мажоритарну систему та запровадити відкриті списки – одна із давніх обіцянок неіснуючої вже коаліції «Європейська Україна». Депутати спромоглися ухвалити новий виборчий кодекс лише у першому читанні, ще восени 2017 року. У Комітеті правової політики звітують усі поправки опрацьовані, а їх понад 4 тисячі. Виборчий кодекс готовий до розгляду. Я маю якесь таке відчуття, що от під кінець цієї каденції Верховна Рада відчує критичну важливість зробити цей такий правильний фінальний акорд. Якщо ми зараз не проголосуємо виборчого кодексу, я не вірю, що парламентські вибори у 2023 році відбудуться за відкритими списками. Представник робочої групи Руслан Сидорович сподівається, його ухвалить Верховна Рада ще цього скликання, але користуватимуться ним вже на наступних виборах. У «Батьківщині» кажуть, що не пізно ввести нові правила гри ще на липневі парламентські вибори. Мовляв, є шанс провести їх без мажоритарки, прописавши цей пункт у перехідні положення кодексу. У Народному фронті та БПП кажуть, голосів не вистачить. Це один із тих варіантів, який пропонувався. Повноцінний виборчий кодекс – це на наступні вибори, які б вони були чергові чи позачергові. А на ці вибори попробувати використати максимально відкриті списки в рамках діючого законодавства, де ми б мажоритарну частину взагалі б прибрали як можливість подальшої корупції на мажоритарних округах. Я вважаю, що виборчий кодекс прийнятий не буде. Занадто багато поправок, занадто багато контроверсійних моментів, дуже багато устарілих норм. Робоча група не встигає це робити, буде виноситись на наступний пленарний тиждень. Чим ближче до виборів, тим менше народних депутатів буде в залі. Самих мажоритарників усе менше у сесійній залі. Ті, хто ще не на округах, кажуть, мажоритарка – це зло. Її слід позбавлятися. Дивлячись на те, що відбувається на мажоритарці, скупують округи, як засівають їх грошми, як засівають їх гречкою. Мажоритарка, на жаль, на зараз дуже велике зло для України. Мажоритарка – це є зло, яку контролюють олігархи. Зараз також є декілька олігархічних груп, які там домовляються з менш-більш прохідними мажоритарниками, які мають хоч якісь шанси пройти, їх фінансують. Та не всі мажоритарники готові відмовитися від округів. Аргумент – треба бути ближче до народу. Люди дещо були здивовані, тому що вони хочуть бачити свого депутата, фізично його там торкнутися, задати питання, подивитися в очі. Тому, безумовно, елемент мажоритарного представництва в будь-якій формі, в той формі, як є, або в формі іншій, по відкритих списках, через внутрішньопартійні праймеріс, він має існувати. Ще одним яблуком розбрату став прохідний бар'єр для проходження у парламент. Нині він становить 5%. У виборчому кодексі, який розглядатимуть у другому читанні, пропонується знизити його до 4%. На 5 політичних сил неможливо зробити коаліцію. Ви уявіть собі, якщо там їх буде 15. Кожен буде бачити себе як мінімум прем'єром, і кожен буде бачити себе як мінімум з максимальною квотою. Вони перегризуться. Наша демократія досить молода. Прохідний бар'єр у 3%, запропонований у законопроекті новообраного президента, депутати напередодні не підтримали. Так само, як і вибори за пропорційною системою, за закритими списками. Тепер шукають політичну волю поставити крапку у виборчому кодексі, який 1,5 роки чекає на друге читання. Закликаю вас в середу розгляд на комітеті і невідкладно, наголошую, невідкладно я поставлю на розгляд виборчий кодекс з відкритими списками, і я переконаний і вірю, що ми зможемо його прийняти.
Аби розглянути це питання на комітеті, необхідна присутність хоча б 16 представників комітету з 31. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.